Вітаю всіх, це Олекса Кроли. У нас зустріч з Борусією і Галандом. Ви бачите, він аж до 91-го прокачався. У нього не гірша підтримка з центру поля і дуже надійний захист. Тож не знаю, як ми будемо проти них усіх грати. Тим більше, що Попов чомусь впустив голову. Матвієнко я залишив теж на лаві запасних. Так, що залишити? Хачарабу замість Бондера. Нехай буде. Яка швидкість Хачараби? 74. Бондера 75. Прискорення 77. Однозначно Бондер. Ну що ж, ще Вербіча замінив на Коноплянку. Не буду ризикувати, мабуть. Залиш Вербіча, Коноплянка вийде на заміну. Оскільки Вербіч, ви бачите, підгулявши. Ну що ж, досить прелюдії, побачимося на матчі. На жаль, цього разу першу гру ми граємо вдома. Тож нема допуску для помилок. This competition has provided us with so much unforgettable drama since the first qualifiers began. Єдиний я бачу єдину тактику. Можливо, проти такої команди як Дортмунд це розкачати їх по флангах, оскільки ви бачили, три центральні захисники грають. Німці. Тож можна за рахунок флангів атаки нашого найсильнішої частини нашої команди можна їх розтягнути і дати їм повну волю робити навіси туди. Хоча, якщо центр настільки хороший, настільки виглядають його рейтинг, центр захисту Борусі, то великий сенс буде від тих навісів. Хоча ніколи не доцінюйте супрягу. Ось Галанд його прямий конкурент на цьому полі. Але Галанд, бачите, на 11 пунктів вищий рейтинг має. Тож супрязіще далеко до Галанда. Але будемо сподіватися, все в нього вийде. So Jim, who would you identify as the key man in this fixture? Yeah, top-class teams need defenders who are comfortable on the ball, Peter. And Mats Hummels is a fine example of that. The opposition are going to have to be very wary of losing the ball against a big... Даху has been caught there, it's a foul. Так, фол Шапаренко заробляє. Був простір у Цянкова, оскільки там нема лівого захисника Дортмунда. Але Цянков не дуже скористався. Бачите, встигають центральні захисники. Ну, як і очікувано, в принципі, немає чого дивного. Ох! Та куди ти, ну йобак? Ох, та супряга як пробивав, ви бачили? Як я і казав, що. Ну і Шапаренко, Шапаренко.
Я хотів трохи підкрутити туди, не напряму накидати. It's a great gallop down the right-hand side. За рахунок швидкості Ценко обійшов. Дахут. Візаві, але... Ball through needs to be good here. Так, Матвієнко на місці. Neither side yet able to force a breakthrough here. Так, куди так сильно? Ну, я ж легенько давав. Мені здавалося, принаймні. Zagadou, forward it goes. And it's played forward. He's tried one. Так, ну туди він вже починає. That's a little unfortunate. You had a lot of people worried. Починає цирк. Дійсно, нам нічого не виходить з такої відстані, але досить... Неприємний дзвіночок. Хоча що він досить впевнено себе почуває. Hubbles tries to get it forward quickly. And here's the chance to counter. Gets it back. Ну, куди ти? Я ж в розріз хотів, ну. Так, щось незрозуміло зробив Бондар. Це Галанд пробиває. Звісно, його зріз залишається майже без конкуренції. На верхньому поверсі. Але поки що вдало. Тактично його опікають. Динамівці. Ой, ну як же ж так? Відвернувся від м'яча. Вербіч знову якось відбігає. It's a fine challenge and it goes his way. That's just very well played. He can't hurt you with his back to goal and he didn't go for the back heel. Там грубе порушення проти супряги в центрі поля. На жаль, не дає жовтого, але міг би й дати. Дивіться, як влетів. Знову довго готувався. Hoists it forward. Well waited. Так, капець! Влучив би ворота, ну. В роздягальню був би дуже потрібний гол. So there was the first half. Dinamo Kiev ended that first half in such a strong fashion. I think we'll just have to wait and see now if they can rekindle that drive and that determination. It's been great commitment, and that has to be maintained in the second half. An engrossing half. Довго замахався супряга. Той промах в кінці, ну, міг його вибити. Dinamo Kiev can feel really happy with themselves. The scoreline doesn't back it up, but they've played with urgency and purpose and can't afford to lose patience in this second half. They've got to persevere.
Та куди? Ну, я ж дальню хотів. Дальній кут. Та ліва нога це не. Borussia Dortmund are able now to make their substitution. It's been on the card for a few moments now. Місце Вербіча. Cleared away. Так, буде аут на нашу користь. Так. Надійшов, може, м'яч до Ценко. Borussia Dortmund really are defending from the front. They are, and this type of pressing is a case of counter-attacking a counter-attack. Ох, хитро пропускав Супряга, але краще б трохи притримав. Не точно було. Так, непогано підстраховують одне одного в динаміці наразі. Та капець. Добре, що не точно пас був. Скидка назад від Галанда. Закату. Тries to get it forward quickly. Так, куди ж ти? Та диви нам. Ройс вже там. Oh, just lacked a decent finish. Borussia Dortmund are looking quite mean on the counter, and combating that requires even more meanness. Добре, що Ройс промахнувся. Checks on the touchline. Був би більш технічний, там би. Two changes being made right now. Щось там і творити. Неприємне. Played back in. 75 minutes played. Ну ось, догралися. Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game так, Бурда, ти що творяєш? Could be a chance here. Hits one! Ай-яй! Я вже бачив. Гол Ценкова, але треба було ще докручувати, напевно. Здавалося, ось вже йде, куди треба. А, це Малиновський був, а, тоді ясно. Yeah, it's pretty obvious as to who was going to be taken off. His energy levels began to sag. До речі. He was never going to last until the final whistle. Зробимо отако. Ставимо другим страйкером. За чомусь Буяльський. Між зіграність показує, ну так, він якийсь час не грав. Втратив свою зіграність, напевно. It's intriguingly poised for me, and players are thinking, well, should we stay or should we go? He's gone for it! І що Мореас робить? Ти лише подивіться. Те, що Малиновський не доробив за нього хвилинами раніше, він таки влучає.
цей снайперський постріл за меж штрафної. Скидка від супряги, і він таки це робить. Dynamo Kiev draw first blood here. Look, I just think they've kept at it and got their reward. Now they need to hang on to it. Ну починається. He acknowledges that he should have come up with something better there. Що таке? Не можете м'яч зловити? A bit more oomph to reach its target. Іди, іди. Played into space out wide. Так, Миколенко отримує простір. Beautifully done. Ох, це хто там намагався? Динамо Киев just have to run down the clock. Ай-яй-яй. 1-0 теж непогана перемога вдома. Головне, що не пропустили. Програму мінімум виконано. Ну, дивіться, повністю переграли за володінням. Так. Шеплев провалився 4,5. Лоня, добре, що Борусія не била. А коли била, то не влучала. Атлетика і Барса 1-1 зіграли. Там іспанське дербі, у нас буде іспанський фінал. Ну, в Єврокубку. Так. Ну, тут же нас, як завжди, беруть інтерв'ю перед заключними матчами. Що Динамо буде, як підійде до цього завершення сезону. Ми сфокусуємося на матчі. Така дипломатична відповідь. Будемо фокусуватися на матчах, які перед нами. Так. Я підняв ціну за Бесєдіна до 2 мільйонів. І бачите, Кобе готові заплатити ті гроші. Миколенко, Вербіч, Супряга і ще хтось з нашої команди в команді місяця. Матвієнко завершив тренування. Лунін став бійцем. Так, Лукас Переш. Перес. Це, напевно, всі, так, все молодь. А, Лунін ще. Лунін вже 79 має. Непогано, непогано. Ну, ми зустрінемося в наступній серії. Дякую за увагу. Вболівайте за наших. І дивіться на щасливе усміхнене обличчя Морайса.